З дому, з любов'ю. У Франківську вже кілька тижнів працює фронтова пошта. Перед її кур'єрами непросте завдання – передати адресну допомогу на передову. Працює незвичайне поштове відділення без жодних обмежень та правил. У пакунках, які приносять для захисників, від речей першої необхідності до домашніх котлет. Для найрідніших адресатів пані Зоя якраз принесла два пакунки для сина Сергія. Він зараз в одній з гарячих точок пішов воювати добровольцем і вже четвертий місяць боронить Україну від загарбників. Кава, сигарети, певно, що для заспокоєння, бо обстановка фронтова і треба сили трошки мати і психологічні, і фізичні, ну і супи консервовані, і різні дрібнички, які скрасять трошки, хоч на хвилинку піднімуть їм настрій з рідного дому, нагадають про нас і скажуть, що ми їх пам'ятаємо, любимо, чекаємо живими і здоровими додому. Франківська фронтова пошта чи не єдина можливість для матері передати сину улюблені смаколики та все, чого той потребує, бо найближче до нього відділення за десятки кілометрів. Коли відправили першу посилку, прийшла швидко, син дуже зрадів, бо не очікував, що так швидко прийде, і саме до нього. Хлопці, не дивлячись на довгу тяжку дорогу таку, я собі уявляю, вони все-таки їдуть туди, везуть нашим хлопцям те, що потрібно. Саме волонтери тут за кур'єрів. Доставку домашніх посилок у гарячі точки здійснюють щотижня безкоштовно. Відтак тепер на фронтову пошту звертається беззупинно не лише з Франківська, а й зі всього Прикарпаття. Звернень дуже багато, не тільки з міста, не з ОТГ Франківського, а вже з цілої області йдуть дуже багато звернень. Останній раз ми мали їхати 2 буса, в результаті в нас поїхало 4 буса. Що можна сказати, ну самі розумієте, що ми планували, де було 6 тонн, а де 12 тонн. Ідея фронтової пошти виникла, коли волонтери почали розвозити по Україні гуманітарну допомогу. Тоді дуже часто зверталися рідні захисників, щоб передати на передову найнеобхідніше. Хлопці, хочеться чогось такого, що до чого вони привикли, що там рідні, бабуся закриває там. Одному хлопцю, то ще вічно бабуся привозить котлетки, ми приїжджаємо, о, котлетки приїхали. Чесно сказати, воно дуже піднімає бойовий дух хлопців. Є хлопці, що її плачуть, бо їм приємно, що про них не забувають. Посилки на передову везуть щоразу новим маршрутом. Про те, що наближається до точки призначення, видно здалеку, коли над горизонтом здіймаються клуби диму. Допомагає з організацією поїздок місцева влада, адже чимало колег-чиновників нині ділові костюми змінили на військову форму. Ми заправляємо, ми даємо пальне, ми давно співпрацюємо з спілкою волонтерів Прикарпаття. І таким чином це величезні, ну скажімо, ресурси, кошти довести, привезти. І є волонтери, які погоджуються. Волонтерська допомога зменшується, тобто якщо взяти за кордону, якщо взяти це. Але допомога рідних, допомога друзів, допомога не буде зменшена, поки буде зростати. Коли назад уже повертаєшся, то повертаєшся з великими емоціями, тому що вони, хлопці надихають особливо своїми посмішками. Вони тішаться не продуктом, вони тішаться саме тим, що родичі їм передають. Тішиться, ну, тобто там може бути навіть просто футболка, там може бути майка, але вона саме з енергетикою з дому, і вона їм надає, ну, дуже великі емоції. Щодня на фронтову пошту зносять все більше посилок, відтак для поїздки потрібно все більше одиниць транспорту і людей. Волонтери нікому не відмовляють, єдине просять, щоб пакунок був до сотні кілограмів і не ставити туди продукти, які швидко псуються.